Одного прекрасного і радісного дня молода мати на руках тримала маленьку донечку. Дивилася її в прекрасні оченята. Матуся вірила і мріяла, щоб її донечка виросла і була найщасливіша і найгарнішою у світі. Матусю, подивіться на свою донечку. Мені здається, ваша мрія здійснилася. Давайте оплесками привітаємо цю матір, що виховала і виростила таку донечку. Ну, а одного дня молода мати на руках тримала крихітного хлопчика. Перебираючи його пальчики, матуся вірила, надіялася, що її синочок виросте і буде найгарнішим, найщасливішим у світі. Матусю, подивіться сьогодні на свого сина. Мені здається, ваша мрія здійснилася. Оплески для цієї мами, що виховала і виросла такого сина. Пройшло багато-багато років, вони зустрілися і покохали одне одного. А коли народжується кохання, на небі запалюється сузір'я кохання. То хай же символ свічки в кожного ваших руках символізує усі ваші звичаї і традиції, що ви навчали своїх дітей. Зараз під оплески наших гостей дві мами зведуть дві свічки в один вогник і запалюють вогник новоствореної сім'ї своїм найдорожчим діточкам. Дорогі наші молодята, біля вас стоять найрідніші вам люди, це ваші батьки. Вклоніться їм тричі,